Сьогодні на засіданні уряду ми повинні також далі робити свою роботу, товариші. І саме тому ми поставили завдання, які виконуються Міністерством оборони, прикордонною службою, Міністерством внутрішніх справ щодо будівництва лінії безпеки. Лінія безпеки – це та лінія, яка на даний момент межує з зоною антитерористичної операції і не дає можливості російським терористам і найманцям прорватися на території, які контролюються і будуть контролюватися виключно українською владою. І друга наша лінія безпеки – це проєкт «Європейський вал», а саме облаштування державного кордону України. Хочу ще раз всім проросійським силам чітко повідомити. Європейський вал будується і буде побудований. Лінія безпеки будується, функціонує, і ми не дамо можливості терористам, найманцям, бандитам, іншим посібникам російського тероризму передавати зброю, пересікати державний кордон, пересікати лінію безпеки і відправляти туди розвідувально-диверсійні групи. Сьогодні на засіданні уряду голова Державної прикордонної служби країни відзвітує про будівництво лінії безпеки, яка оснащена в минулому році технічними і інженерними засобами. Нагадаю, що ми виділили в минулому році на лінію безпеки та на Європейський вал загалом 235 мільйонів гривень. Також ми після консультацій і після низки зустрічей щодо зменшення вартості проєкту «Європейський вал» і підвищення його ефективності, сьогодні перезатвердимо нову редакцію проєкту будівництва «Європейський вал». Державний кордон будується і буде побудований. Хто виступає проти будівництва державного кордону і лінії безпеки, ми дамо можливість отримати квиток в одну сторону, по ту сторону кордону. Це стосується і проросійських політичних сил, які підняли голову вже в стінах парламенту, і проросійських і антиукраїнських сил, які намагаються створити хаос в країні, чого також не буде. Тому сьогодні голова Державної прикордонної служби відрапортує, що зроблено по лінії безпеки, і далі конкретний план по будівництву державного кордону і завершенню проєкту «Європейський вал». В минулому році ми з 235 мільйонів, перше, ми облаштували лінію безпеки, яку ви щойно продемонстрували. Так. Окрім цього, інженерні споруди і протитанкові рви на державному кордоні між Україною і Росією також були побудовані. Так. Залишок коштів 70 мільйонів залишився, ви просите, щоб ми вам їх перекинули зараз їх якомога швидше. Вони є, реально, вони сплановані і затверджені ще тим планом, просимо, щоб їх я прошу Міністерство фінансів це зробити. Це перше. Тепер друге. Після того, коли ми з вами провели декілька нарад, ви фактично майже вдвічі зменшили проєктно-кошторисну вартість облаштування державного кордону. І основний елемент, на який я наполягаю, на кордоні повинні бути засоби ураження, про які ви визначили... Так, на третьому етапі і вже в Чернігові інститут є, який відпрацьовує це питання. Значить, тепер третє, що стосується державного підприємства. Міністр інфраструктури не заперечує проти передачі державного підприємства по облаштуванню кордону під підпорядкування. Нема торші заперечень? Нема. І останнє, на доручення керівника Державної прикордонної служби Віктора Олександровича Назаренка є пропозиція невідкладно внести на розгляд Кабінету міністрів і прийняти без погодження розпорядження про облаштування кордону
і дати можливість Державній прикордонній службі завершити як лінію безпеки, так і далі активно працювати над будівництвом державного кордону між Україною і Росією. Вкотре повторю, кордон будується і буде побудований. І той, хто виступає проти кордону, проти безпеки українських громадян, це означає, що він підтримує російських терористів і російську військову агресію. Сказали, робимо і доробимо. І міністра внутрішніх справ Арсен Борисович, вас прошу особисто керувати це питання, так як Державна прикордонна служба входить у вашу безпосередню компетенцію.